Поліцейські затримали зловмисника, який погрожував підірвати вибухівку в приміщенні магазину солодощів в центрі Вінниці. Про чоловіка із начебто вибухівкою повідомили працівники магазину. Відразу після введення в дію поліцейської спецоперації «Грім» чоловіка затримали. На місці події поліцейські провели евакуацію відвідувачів, працівників магазину та осіб, які перебували поряд з закладом. А також обмежили рух для пішоходів поблизу можливого небезпечного місця. Затриманим виявився 31-річний вінничанин. Наразі він доставлений до територіального відділення поліції для з'ясування обставин події. Вибухотехніки оглянули речі затриманого, приміщення магазину та прилеглу до нього територію. Небезпечних предметів вони не виявили.